Він купив стару книгу на розпродажі, і вона знала його життя наперед. Останню сторінку тієї книги я прочитав учора ввечері, і вона закінчилась описом мене самого, що сиджу за цим самим столом, набираючи цей самий текст з точністю до пляшки чаю, як охолоне зараз біля моєї клавіатури. Купив я цю книгу випадково на розпродажі старої бібліотеки, яку виставили на продаж родичі покійного колекціонера. Товстий том у потертій шкіряній політурці, без назви на корінці, без імені автора на титульній сторінці, тільки чисті, злегка пожовклі аркуші, помережені дрібним акуратним рукописним текстом, який я тоді, гортаючи книгу побіжно перед покупкою, прийняв за щоденник якогось давнього власника. Продавщиця – стара жінка, що розпродавала майно свого покійного дядька, продала мені цей том за копійки, майже намагаючись позбутися його якомога швидше. Я тоді списав це на звичайне бажання розчистити квартиру від непотрібного мотлоху. Удома того ж вечора я почав читати книгу уважніше, сподіваючись знайти цікаві історичні нотатки чи хоча б розважальне чтиво на вихідні. Перші кілька сторінок описували життя якогось чоловіка. Народження, дитинство в маленькому провінціальному містечку. Перші шкільні роки написані дивно детально, майже журналістськи точно, з іменами, датами, конкретними подіями, які здавались надто дрібними і буденними для звичайного роману чи біографії. Я гортав сторінку, шукаючи ім'я головного героя, і не знайшов жодного разу. Автор книги, ким би він не був, послідовно уникав називати свого персонажа на ім'я, використовуючи натомість лише займенник Фін, ніби навмисно лишаючи це місце порожнім, чекаючи, доки читач сам упізнає себе в описаному. Дочитавши до середини книги тієї першої ночі, я раптом натрапив на епізод, який змусив мене похолонути. Опис першого дня в школі, де хлопчик, зустрічаючи нового однокласника, впускає свій портфель у калюжі біля воріт. І калюжа та, за описом, мала форму, схожу на серце з тріщиною посередині. Це був мій власний перший день у школі. Цей самий портфель, ця сама калюжа, форма якої я запам'ятав на все життя. Бо саме тоді вперше зустрів свого найкращого друга дитинства, який голосно розсміявся з мого невдалого падіння, а потім допоміг зібрати розсипані зошити. Я перечитав той абзац кілька разів, переконуючи себе, що це просто збіг. Дивне, моторошне, але все ж таки лише випадкове накладання чужої історії на мою власну пам'ять. Дітей, які впускали портфелі в калюжу першого шкільного дня за всю історію людства, мабуть, були мільйони. Але коли я тремтячими вже руками погортав далі, знайшов опис моменту, якого жодна стороння людина знати не могла. Епізод із літнього табору, куди мене відправили в 9 років, де я, соромлячись власного заїкання, яке тоді ще мав, не наважився піднятись на сцену для шкільної вистави, а натомість просидів увесь вечір за кулісами, плачучи в темряві, доки вихователька, добра жінка на ім'я Клавдія Апанасівна, не знайшла мене і не сиділа поруч мовчки, тримаючи за руку, доки я не заспокоївся. Це ім'я Клавдія Апанасівна я не згадував уголос уже років 20, але вона стояла в книзі, чорним по білому, точним, майже фотографічним описом того вечора, аж до кольору сукні, яку та жінка тоді носила. Я не спав тієї ночі, гортаючи книгу далі і далі, знаходячи епізод за епізодом деталі мого підліткового віку, перше кохання, перший серйозний конфлікт із батьками, вступ до інституту, усе точно, усе до дрібниць, аж до речей, про які я сам давно забув, доки не прочитав опис і не відчув, як спогад раптом виринає з найглибших закутків пам'яті,
підтверджуючи прочитане. Ближче до ранку я дійшов до сторінок, які описували події, що сталися лише кілька місяців тому. Переїзд у нову квартиру, звільнення з попередньої роботи, знайомство з жінкою, яка тепер була моєю дівчиною. Кожна деталь, кожна репліка з тих розмов, які я пам'ятав лише приблизно, стояла тепер на папері з точністю судового протоколу. А потім текст обірвався. Просто зупинився посеред речення, на чистому аркуші, де мали бути ще сторінки. Сторінки заповнені лише злегка жовтуватим порожнім папером без жодного слова. Я закрив книгу тремтячими руками. Серце калатало так, ніби намагалося вирватися із грудної клітини, і поставив том на полицю, переконуючи себе, що це просто елабораційний розіграш. Можливо, хтось із моїх знайомих, знаючи достатньо про моє життя, підготував цей моторошний жарт роками, чекаючи слушного моменту продати мені цю книгу через підставну бабусю на розпродажі. Наступного ранку, все ще намагаючись знайти раціональне пояснення, я знову відкрив книгу. І побачив, що чисті сторінки, які вчора ввечері були порожніми, тепер містили новий текст. Тим самим дрібним, акуратним почерком, що описував мій вчорашній вечір. Як я сидів за столом, читаючи книгу до світанку, як тремтіли мої руки, як я поставив том на полицю з тим самим переконанням про розіграш, яке щойно промайнуло в моїй голові. Книга описувала мене в реальному часі, буквально день в день, наздоганяючи моє власне життя з відставанням лише в кілька годин. Я не наважився розповісти про це нікому, ні дівчині, ні друзям, боячись або злякати їх, або, що ще гірше, почути у відповідь той самий скептичний сміх, яким сам зустрів би подібну розповідь тиждень тому. Натомість я почав потайки ставити експерименти. Робив щось незвичне, нехарактерне для себе. Речі, яких точно ніхто не міг передбачити заздалегідь, сподіваючись впіймати книгу на помилці. Довести собі, що це лише елабораційна містифікація, а не щось, чого моя раціональна свідомість відмовляється приймати всерйоз. Одного разу я замість звичайного маршруту додому з роботи різко звернув в іншу сторону. Зайшов у кафе, у якому ніколи раніше не був, замовив страву, яку зазвичай ніколи не їв. Суто з бажання зробити щось, чого не міг передбачити навіть я сам за годину до цього. Увечері, відкривши книгу, я знайшов точний опис того дня, включно з назвою кафе, назвою замовленої страви і навіть коротким описом моїх власних думок у той момент, які я, знаючи чесно, ніколи вголос нікому не озвучував. Думок про сумнів у власному психічному здоров'ї і про страх, що я, можливо, повільно втрачаю зв'язок із реальністю. Найстрашніше у цьому експерименті виявилося не саме підтвердження факту, я вже і так у нього вірив, а останній рядок того самого запису, який раніше в книзі не траплявся жодного разу. Коротке речення, написане тим самим акуратним почерком. Звернене, здавалось, безпосередньо до мене, ніби автор книги нарешті вирішив втрутитись у розповідь напряму. Продовжуй пробувати. Це не змінить того, що записано далі. Я перегорнув сторінку далі, шукаючи те, що записано далі, і виявив, що всі наступні аркуші аж до самого кінця тому порожні, чисті, без жодного слова, точнісінько так, як було раніше, перш ніж моє власне життя наздоганяло записаний текст день у день. Я звернувся до знайомого антиквара, показавши книгу без пояснень дивних властивостей, лише запитавши про походження, про можливого автора. Він, оглянувши палітурку, папір, чорнила, довго мовчав, а потім сказав, що подібна робота
судячи з матеріалів, датується щонайменше 100 років тому. Хоча текст всередині, за його ж словами, написаний надто свіжими чорнилами, як для такого старого паперу. Деталь, яку він сам не міг пояснити технічно, списавши зрештою на якісну реставрацію попереднім власникам. Я спитав, чи траплялись йому раніше подібні книги, томи без назви, без автора, які описують чиєсь життя в деталях. Антиквар зблідши раптом розповів, що чув колись від старшого колеги легенду про книги-двійники, які нібито, циркулюючи десятиліттями серед вузького кола колекціонерів, переходячи від власника до власника завжди одинаковим шляхом, через випадкову смерть попереднього власника і наступний, майже завжди поспішний розпродаж його майна родичами, які, за словами колеги, завжди хочуть здихатися цієї речі якомога швидше, навіть не розуміючи до кінця, чому саме. Я запитав прямо, що за легендою стається з попереднім власником, коли книга переходить до нового. Антиквар не відповів одразу, тільки порадив мені продати книгу, чи ще краще знищити її повністю, поки не пізно. І коли я спитав, звідки він знає, що пізно взагалі настане, він тільки мовчки показав мені на останню сторінку мого власного примірника, яку я у поспіху приходу до нього забув перевірити перед виходом з дому. Там, де вчора ввечері я бачив чистий, незаповнений аркуш, тепер стояв новий текст, короткий, усього кілька рядків, датований завтрашнім числом. І я не наважусь пересказати вам, що саме там написано. Скажу лише, що почерк був тим самим, акуратним знайомим уже почерком, який описано все моє життя від самого малку. І що востаннє, коли я перевіряв книгу сьогодні вранці, тих кількох рядків додалося ще на один абзац більше, ніж було вчора.